Вчора в інформаційному випуску ми демонстрували сюжет про благодійний флешмоб Ice Bucket Challenge, хвилю якого активно підхопили хмельничани. Вже сьогодні телеканал TV7+ отримав виклик від комплексу СВ. Щоб прийняти наш виклик. Наш колектив ідею крижаного флешмобу охоче підтримав. Надсилаємо водяний привіт. Далі. Ми, телеканал TV7+, з задоволенням приймаємо виклик від спортивного здоровчого комплексу СВ. Національної ради з питань телебачення та радіомовлення у Хмельницькій області Анатолію Пенкальському, директору Хмельницької філії «Приватбанк» Юрію Броницькому та депутату обласної ради Валерію Кульгоферу.